зараз іду. Підемо, стара. Приходьте ще. А, ти що? Хлопці, вам чого не треба? Дякую вам. Що так і буде, так і буде. Та не хочу я більше цього меду. Чому? Старий Липняк ще й гетьмани не сором подати. Не хочу, не хочу. Я й забув, що ти шляхетного роду. І цей мед не для тебе. Слухай, хлопе, ти не дивись, що я козачився. Але моїх родових клинодів ти не чіпай. Бо не дивлячись на те, що я добрий та ввічливий, їй Богу поб'ю. А, хіба ж цим нап'єшся? А хотів би напитися, аби не бачити всього того, що діється на світі. Не бачити таких, як ви. Філозоф. А філософ? Філософ, бо в Кракові до наук пристращався, тільки... Тільки що? Та тільки Марс, отой бог, бог війни, вирвав мене з обіймів мусих рацій. Кинув я свої шляхонські майонтки. А то носив би я зараз мантію папи римського, хлопці. Наш бос і папа римський. Ну чого ви смієтесь? Наливай, вип'ю. Їй Богу вип'ю. Все ж таки, у моєму майонку масляж був кращий. Ну і брехун. Майонтки в нього. Замок. Та босоні ж до нас козаків прибився, через те його і босим прозвали. У якогось пана, певно, служив, за каретою б'єв. Наливай. Та не в тому моя вина, що я лицарського духу. Але як би я не любив красивий жінок, та свою шаблю на найкращу з них я не проміняю. Алю, сідай. Слухай, Алю, скажи, ти пішла б за нього? За кого? За уродженого пана Босаковського. А яка б жінка не пішла за пана Босаковського? Та ви собі жартуєте з мене. І де б такий пан хотів би бідну шинкарку взяти? Бачиш, саме щастя тобі в руки лізе. Бери, бери! Валько, схаменись. Ще собі жінка життя відбере з любові. Чуєш? Не можу. Не можу, вона ж герба не має. А наш старий рід, то ж шляхоцький рід, і я не можу розбовтувати крові. Розумієш? Шляхтич, то я шляхтич. Але і серед козаків я справжній лицар. Є, є, не перечу. Тільки, правда, до тонких наук ви так годитесь, як воли до карети, не вогні вам будь сказано. Та ви наливайте, братчики, наливайте. Як казали мудрі латиняни, in vino veritas.
Обережно. Проходьте. Вечір добрий. Добрий, добрий. Годуйте нас, будь ласка. Добрий вечір, люди добрі. Натомилися з дороги. Їжте. Смачного. Як тебе величати? Сотником Журбою. Я нібито бачив десь твою жінку, сотнику. Добрий вечір! О! Красаво! Давненько я тебе не бачив. Проходьте, козаки. Проходьте, сідайте з нами. А ти де служиш, пане Журбо? У гетьмана служу. У гетьмана України Івана Виговського. Зрадник твій Виговський. Як же ти смієш таке про гетьмана казати? Ми йому послух винні. Нікому ми нічого не винні. Ми вольні. Хіба ти не знаєш, що була нова рада? Булаву віддали Юркові Хмельниченкові. Він у нас тепер гетьман. Рада. Яка ж це рада? Я можу нагадати, як то було. Після смерті батька Хмеля Юрко сам булаву поклав, бо молодий дуже. І рада просила Виговського взяти її. Було це чи ні? Виговський, то мудра й освічена людина. А от тепер ви поміркуйте і зрозумієте, чому в наших містах правлять московські воєводи, а? Що ти мелеш? Твій Виговський Польщі продався. Господи, звідки ж в нас стільки злоби і ненависті? Є тут ті, що з Виговським під Конотоп ходили? Я був! Я був! І я був! Князя Трубецького під Путивль загнали. Славна була битва! Скільки люду православного полягло? 100 000 полягло. Я там був. Покійний гетьман визволив Виговського з полону, призначив його генеральним писарем. По його талонах сам батько Хмель радив Виговського на гетьмана. Смішак! Чим він тебе купив, той Виговський? Я стою за правду. Як ото гідний чоловік. Я бився під булавою Виговського. Чуєш? Йому я присягав. Його я не зраджу ніколи. О, я ж казав, смішак! Та чого ви його слухаєте? Він рідного батька обреше. Послухайте, хлопці, краще старого вояка, що з батьком Хмелем і на Царград ходив, і турка воював. Якщо не згуртуємось зараз навколо Виговського,
загине все, що ми з батьком Хмелем здобули. Все. Ах ти ж! Покійний Хмель твого Виговського за сиву кобилу в татар виміняв! Кобила йому ціна! Ми кишки випустимо твоєму Виговському! Кольчугу носить! Боягуст! Слухай, ну, хлопче! Те, що ти образив мене, я тобі вибачаю. Але образу сотника я тобі не прощу ніколи, чуєш? Ти що гадаєш, що я твоїх вусів злякався? Я тобі кишки випошу! Зайда! Вайшо! Слухай, ну, хлопче, я ж тебе по-людськи прошу, вибачся перед сотником, і все буде гаразд. Пані Олено, чому ми ніцями їдемо? Від кого ховаємося? А що було робити? Коли Юрко, мій рідний брат, Чигирин спалив, всю облогу вирізав, дітей навіть не пожалів. А тепер за гетьманом Виговським полює. Та й за нами. Боже, до яких страшних часів дожилися син славного гетьмана. Радий я, друже, що зустрів тебе. Вірна в тебе рука і щире серце. Заночуємо мого побратима. Ну, з Бог. Пані Олена, сам Бог мені вас послав. А до вашого чоловіка ми проб'ємося. Слово честі проб'ємося. Який там дідько Грюка? Та не дідько, а сотник Журба. Та ще й не один. Чоловіче, скільки ж ми з тобою не бачились. Господи, які гарні люди. Крило, відчиняй їм. Здоров був, діду. Милості прошу. Зараз цілуватись будемо. Заїжджайте. Прошу до господи. Бог послав гарних людей. А у вас, пане Власе, не було непроханих гостей? Береженого Бог береже. Пане сотнику, ой, який я радий тебе бачити.
У мене така стара, що всіх яничарів отжене. Здоров! Гайди сюди. Стара. Дивись, хто у нас є. Ти сам старий. І твій собака старий. Чув? Якщо й постарій, то через тебе, бо ти ж їси мене, як вовк. А кращої дівки на все село не було. А може забув, га? Ну-ну. Дозвольте поцілувати вашу руку, пані. Здравствуйте. Ой, а це що за красуня? Це, мабуть, ваша жінка? То Олена Нечаєва. Господи Боже, донька нашого Богдана. Що ж ти мовчав, старий нечистивцю? Жінці ж з дороги, треба вмитися, переодягнутися. То й проси людей до господи. Ходімо, донечко. Ходімо, господи. Ай-яй-яй-яй. Ходімо, донечко, Боже, яке щастя. А ви до мене. А ти чий же такий будеш, а, хлопче? Рости, рости, здоровий. Добрим будеш козаком. Буде, буде. Добрим. А як же? Буде. Ходімо до хати. Валько! Бачиш, які козаки. Проходьте. Оце зброя. Подобається. Подобається. Та візьми, спробуй. А коли ж я мав зброю? Ех, панове, панове, запрошу я вас до смородового маєтку. Там навіть гармати були. Слава честі запрошу. Ех. Парубкуєш? Чи як? Ага. Біс мені в ребро на старості літ. Дівку я з бою взяв. Вона мені двох синів народила. Близнюків козаків. Це ж гарно! Та це ж гарно, чоловіче! Слухай, скучив за ними рідними. Сняться ночами. То таке. Бачите, пані, так сталося. Пані Жолена, стомилася з дороги, треба спочити, гость. Так, так, так. Вечеря, ти що будете? Та ви не дуже турбуйтеся, ми ж не вибагливі люди. Угу. Мені, знаєте, аби порося, кільце ковбаски, півпаски, відро ковити, та я вже й ситий. А не луснете? Ти, мабуть, уже здогадався, що я не на чарку горілки до тебе заїхав. Ось уже майже тиждень блукаємо ми в пошуках полковника Нечая. І все дарма. Ну і щоразу, наражаючи на небезпеку її і клейноди батька Хмеля. Так, так. Наші святі клейноди. Їх треба віддати полковникові Нечаю, щоб вони не потрапили до рук Юрка Хмельниченка. Полковник зник, а я ж не маю права ризикувати. Повір, не за себе голова болить, а за неї і за клейноди наші. От я й подумав, чи не згодився б ти дати надійний притулок для пані Олени, ну і захистити її в разі чого. А я тоді піду сам шукати полковника Нечая. Отаке воно. Господи, таке
Пане Власе. Отримай. Що там таке? Пане Власе, там до нас якась черниця прибилась, просить приночувати. То запроси людину вечеряти. Та ні, вона дуже стомилась, хоче відпочити з дороги. То в бічну хату відведи, хай спить, божа людина. Ходім. Тут відпочивайте. Не боїся, пане Улас. Люди оповідають, що по Україні якась чорниця ходить. Мара така, привід. І їсть, і п'є, але за нею, як кінь за чоловіком, нещастя ходить. Та, бабські теревені, отут, хлопці, спати будете. А в разі чого? Слава Богу, у мене є чим боронитися. Слава Богу. Та й сини у мене двоє, як дубки. Ідіть, хлопці, до столу. Будемо вечеряти. Літро. Чай і розшукуй полковника Нечая. А з собою мого сина Петрика візьмеш, хлопець надійний. Тільки степу край дороги катрань зим... Слухай. Слухай, що я тобі скажу, Лесю. Олену, коли що, думаю, ми зуміємо захистити. Пані Олена, чому ви таке смутні? Тим більше Босаковський тут. А щодо клейнодів, не турбуйся. Збережемо. Це ж таки наша загальна справа, свята справа. А може і наша майбутня слава. Сучку замкни.
там старий? Знімай себе рясу. Знімай все, що на тобі є. Як тебе звуть? Старопонтом безрідним. Звідки ти? З Малина. Мурсак? Та був, поки не вигнали. Що, я в комедіях брав участь? Хіба раз? Кажи, Фтеропонта, тільки без комедії. Бо я тебе враз повішу на гілляці. Ну? Хто на нас нападав? Що вам потрібно було? Ну, відповідай. Відповідай, відповідай, не бійся. Ваш отаман вже давно, чорт, там і в пеклі в карти ріжеться. І є пан страшніший за отамана. Хто це? Пан Андрій Заграва. Жорстокий чоловік. І рубака не доведи Господи. Сам по собі чи кому служить? Кажуть, ходив під рукою Хмельниченка. А потім служив воєводі Трубецькому. А зараз не знаю. То все. Це не просто були харцизи. Що ж вам потрібно було? Відповідай. Не знаю. А навіщо вона тому Заграві чи Трубецькому? Не збагну я, пані Олено. Щось тут не те. Крутиш ти, хлопче. Ні, я правду сказав. Чув, якось Заграва погрожував. Якщо не візьмуть пані Олену, то захоплять яблунівці дружину та дітей пана сотника. Ах ти ж собако! Шурбо! Та я ж тебе задавлю! Лесю, Шурбо! Гадина! Припини! Задавлю! Лесю, я нікого не знаю! Досить крові! Спустіть! Камуся! Камуся, я тебе прошу! Пані Олена! Забери його! Я тебе прошу, гамуйся, Лесь. Можна я з вами залишусь? Може, гамуйся. У пригоді стану, га? Гамуйся. Вставай, вставай, шельмо. Я тобі не дуже довіряю, але дякую людям, яких ти на смерть підставив. Дайте йому якусь одежу. Будеш здоровим, мій голубе. Дорогий мій, що ти? Ой. Ніяк не збагну, чому вони за нею полюють? Та тут справа не тільки в ній.
Пані Олено, я мушу рятувати дітей і жінку. Ви поки що залишитесь тут. З Босаковським. Їдьте. Валько. Це клейноди батька Хмеля. Лесю, Петрика з собою візьми. Спасибі тобі. І вам спасибі. Богу слава, що я тебе зустрів. Тепер, як зі мною щось трапиться, ти доставиш пані Олену і клейноди полковникові Нечаю. Діточок моїх не бачили? Пане сотник, вашу жінку і дітей забрали харцизи і повезли до монастиря. Ви жили всі ці роки? Я жив, як усі. Наперед не виривався, позаду не лишався, всередини тримався. Чи не одружений? Хто я? Мав пес хату або Соковський дружину? Ні, пані Олена, ні. Чому? Бо хто я такий нині? Ні рак, ні риба, ні козак, ні шляхтич. Так собі. Вже ні в кого не закохувалися. Що ж так, а ще вірші складали. Кохання та молодість. Скажіть, пані Олена, а чому ви, коли вийшли заміж, виїхали з Чигирина? Хіба я знала? Так батько велів, а він для мене все. Але єдина людина, з якою почуваю себе як за камінною стіною,
з якою можу говорити без слів. Це смішний Валько. Дітей Марусю заграба не віддасть, йому клейноди потрібні. То що ж будемо робити? Заспокойтеся, панове, побратими мої. Я речі важливіше за наше життя, це наші діти. Я сам їду в монастир до заграви. А як же ти, Валько? Та нічого. Якось же буде, бо є чим торгувати. Бережіть, пані Олено. Тоді зробимо так. Петрику, ти обороняєш пані Олену і клейноти. А ти лишаєшся за старшу тут, бо я вже не годен. Бачите? Прощайте. Прощавайте. Валько. Валько, не їдьте. Заграва страшна людина. Мені Виговський про нього розповідав. Ну що ви? Що ви, пані Олена? Одного разу потрапив у турецький полон. До самого Паши я втік, навіть звідти. Що для мене якийсь заграва? Нехай стережеться справжнього лицаря. З Богом. Ех, ви все храбрі! А ну давай неси мене до заграви! Йо! Thank you.
Веди. Веди мене до заграви. Проходь, проходь. День добрий, пане Заграва. Так ось ти який, Гектор Непереможний. Проходь, сідай. Вина вип'єш? А чому ж ні, коли такий гостинний господар мене пригощає? Не відмовлюся. Знаю, знаю, ти шляхтич освічений. Свої замки маєш, королів вином пригощаєш. Когіто ерго сум. А чому тебе босом прозвано? Де клейноди? А де Марія з дітьми? Чи вони живі? Я ж повинен цьому переконатися. Так, Марія з дітьми до мене. Зільний масляч смачніший. Дивний ти чоловік. Подобайся мені. Слухай. Іди до мене. Ми з тобою гори звернемо. Спасибі, пане. Але спочатку ти відпустиш Марію і дітей, а потім ми вже з тобою побалакаємо. А як відпущу, підеш? А чому б ні? Чому б ні, якщо ще діжку Мальвазі виставиш, яку я пригощав самого короля? Дай слово честі, відпущу. Я шляхтич. І своєю честю не торгую. Кому ти служиш? Ти ж розумний чоловік. Ти розумієш, що Україна – це купка людей, які чубляться за булаву. Який же ти українець, коли теж проти України снуєш павутиння? А що таке Україна? Це віз багатства повний, та колеса в тому возі у різні боки крутяться. Українці – це заздрість. Хто висунувся, той ворог смертельний. Усі народи докупи збираються, а ми навпаки. Чого ж їх жаліти? А хто ж там плаче? А ну йди до мене на руки. От так. Козаком будеш. Не треба плакати. Дивись. Дивись, який гарний собака. Бачиш? Не треба плакати. Не треба. Пані Марію, я від вашого чоловіка журби. Він живий, здоровий. І з вами все буде гаразд. Не треба плакати. Не треба плакати. От що, ласкавий пане. Відпусти Марію. Та дітей, а потім ми з тобою побалакаємо.
пане, відпустіть нас. Ви ж бо людина, пане. Нащо дітей мучите маленьких? Ну що, козаче молодий, випій зі мною чарку вина. Ні. Правильно, набери дурного прикладу сього дядька. Так, такі козаки мені потрібні. Забери дітей. Дивись, бачиш, який гарний собака. Не спокойся, Олексико. Нічого. Все буде добре. Що, впевнився? Впевнився. Де клейноди? Ну, ми ж з тобою домовилися. Відпусти спочатку Марію та дітей, а потім ми з тобою побалакаємо. Слухай, Кирсало, накажи вистругати палю. Але таку добру палю. Пішли. Буде палі, не буде клейнодю. Гарна пісня. Гарна. Підеш до журби, якщо завтра до полудня не буде клейнодів, то козак цей на палю сяде. А дітей твоїх у криницю вкину. Господи, пане, як же це можна? Господи, пане, ви ж людина, та ви що? Це ж малесенькі діточки. Чим вони винні, пане? Боже, вони без мене не можуть. Як їх лишити? Господи, пане! Годі, годі, Кирсало. Дай доброго коня. Господи, Боже, мою малину. Господи, синочки, пане, як же вони без мене? Вони ж зовсім малесенькі, пане. Пані Марія, як же вони без мене? Годі, годі. Все буде добре. Все буде добре. Я догляну, пані. Тримайся. Косі. Ой, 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 ой,
Я дружина Журби. Де він? Де пані Олена? Ходімо зі мною. Проходьте. Туди. Господи. Маруся! Живий! Маруся! Лесю! Марусенька! Господи! Ну? Ой, любий. Ну, як діти? Діти як? Ой, живі? Та живі! Здорові! Живі, синочки наші! Господи, слава Богу! А ти? Ріднесенький ой, наш. Стомилась, змучилась. Так нічого. Ой. Боже, чим завинили мої діти? Чому вони повинні вмерти? Пані Олено, врятуйте наших діточок. Віддайте ті клейноди. Господи, пані Олено, це ж янголяточка наші. Кровиночки, ну скажіть, ну чому вони повинні вмерти? Господи, пані Олено, ой. Я благаю вас. Господи, у вас є діти. Наших діточок напитися хочеш. Я прокляну тебе, чуєш? Заспокойся, голубенько, не може пані Олена, не може, то понад її сили, понад її бажання. Заспокойся, голубенько, така вже наша доля. Щось відтішого за дітей. От ви всі говорите про вольності, майбутнє. А мої діти, то і є майбутнє. Ну скажіть, ну кому потрібні ваші клейноди, грамоти, коли нікому буде жити на цій землі? Чому повинен загинути Бусаковський, який єдиний йде на смерть заради моїх дітей? Його посадять на палю, якщо не привезуть ті ваші клейноди. Спасибі, люди добрі. Спасибі за все. Віддам, віддам я клейноди. Сама відвезу. Така, мабуть, доля. Гине Україна. Гине. Ого. Це вона? А ти ніколи не бачив, як це робиться. Бог мене милував.
Гарна паля. Гарна. Оце лава. Оце лава. Тебе кладуть обличчям униз, прив'язують за ноги мотузками. Потім ці воли повільно тягнуть тебе, доки не настромишся на цю палю. І підіймають її. Підіймають догори, а я на ній сиджу. Так, сидиш. Ніколи не подумав би, що ми з тобою однаково зросту. То виходить, що оця паля встромиться і піде і впреться прямо в горлянку? Так, тільки не мені, а тобі. Щось не подобається мені оце село. Кругом розруха, а воно як з іншого світу. Може, об'їдемо? Та тут наче все спокійно. Так, починається. Стійте спокійно. Ех, люди, люди! На мирних людей, наче на розбійників, з люшнями, рушницями. Так ми ж на вас не нападаємо. А на що стріляли? Ми обороняємось. Ах, ви обороняєтесь! Це значить, ми на вас напали. Може, ми перед вами чимось завинили? Завинили? Ха. За гетьманську булаву змагаються, чорти б їм під боки. А за тих, що хліб сіють, і не подумають. Люди добрі, ну Христом Богом прошу вас, пустіть переночувати. І не пустимо. Їдьте собі з Богом. Пані Олено, вони вже не пустять. Що ж будемо робити? Скажіть їм, хто я. А що то за цяця? Дружина полковника Нечая. Олена? Олена, що? Олена! А вже ж. Господи, це ж молодша донька покійного Хмеля. Ой, Господи. Богданова донька йде серед поля. Завдяки отаким дурним головам, як ваші. Просіть нас, люди добрі, просіть. Просимо, просимо до села. Діду, а мед у вас добрий? Покуштуєш. Милості просимо. А що, хлопці? Про пана Заграву тут у вас нічого не чуть? Ні, не чути. А якби і чули, все одно б, вельмашановний пане, не сказали б. Боїтесь, значить? Ясно. Вставайте, дітки, вставайте, зрадили вас, продавіть, тікайте, тікайте. Досить мене. Нікуди я тікати не буду. Збирайтесь, чуєте? Чуєте, пане. Збирайтесь. Пані Олено. Де ж Терапонт?
Бабцю, а де ж хлоп, який тут ночував? Та ще зночі. Осідлав коня, та й поїхав геть. І нічого не сказав? Та ні, не хотів вас будити. А казав, що йому хутко треба, а ви за ним слідом. Утік? Правду казав Валько. Не можна було йому довіряти. Значить, втік. А, це ти, пес паршивий. А ти живучий, пане сотнику. Шкода, що я тоді в тебе не влучив. Ну що ж, вважай так, що сьогодні твоя взяла. А тепер затям собі гарненько. Ні грошей, ні слави. Заробить на наших святих речах я не дам. Ні тобі, ні твоїм харцизам. Цікаво, цікаво. Говоритиму лише за гравою. Веди нас до нього. Так би одразу, пане сотнику. Це я, Крисало. Забери в них зброю. Зараз вас звільнять. Нащо ви це зробили, пані Олено? Навіщо? Діти, де? О, вони там живі, здорові. Куди? Нагору. Пустіть. Мене. Богданчику. Олекса. Синочки мої ріднесенькі. Мої золотенькі. Яноляточка мої. Кровиночки. Мої ріднесенькі. Любі мої. Ой, сонечко, Господи, маленький. Дуже рада вас бачити, пані Гетманівна. Давно чекаю. Пане Заграво, клейноди. Проходьте. Сідайте, будь ласка. Пане Заграво, я зробила все, що ви бажали. А тепер відпустіть Босаковського. Відпусти, відпусти її коханця.
пані Олена. Як же його відпущу? Цей хлоп мені не потрібен. Він служитиме мені або... У вашого Босаковського є шанс. Останній. Що, надумався? Буду служити? Ну, годі. Роздягайте. Роздягайте, роздягайте. Він вільний. Ти що, звільняєш мене? Відпускаєш Заграва? Ти що, справді відпускаєш цього хлопа? Хай дякую пані Олені, яка його врятувала. Вільний. Всі чули? Чули. Чули, чули. За цю образу я викликаю тебе на шаблі. Ти шляхтич. І я шляхтич. І я викликаю тебе на поєдинок. Хочеш легко вмерти? Прошу. Тільки зад прикрий. Давай, з голим задом шляхтичів не буває. А ти не кажи гоп, поки не перескочиш. Шляхтич. Ну, та що Заграва, шляхтич, чи не шляхтич? Шляхтич, шляхтич. Куди ж ти втікаєш? Come on.
знаю, що ви зараз зможете вбити мене, моїх товаришів, жінок, оцих малесеньких дітей. Я знаю, ви можете це зробити. Але Бог вам цей гріх не простить ніколи. Невже у вас підніметься рука на дочку Богдана Хмельницького? Ідіть, пані Олена. Заберіть клейноди. Живі! Заграва! Заграва хотів все ті клейноди булаву продати ворогам. А ваше це кресало? Він же за товар батька рідного продасть. Невже... Невже ви цього не розумієте? Ви ж люди, ви ж українці.